Всім привіт! Сьогодні зробимо макуху з тигровим горіхом новим способом і протестуємо на риболовлі. Дякую. Ну в тебе реакція, це капець. Для виготовлення макухи нам знадобиться зерна технічної коноплі та тигрового горіху. Дуже зручно їх зберігати в банці з-під макухи. Наприклад, ось цей тигровий горіх так зберігається в банці вже третій рік. Перемелимо тигровий горіх в кофемолці, не в пилюку. Так, щоб крупненька фракція теж була. Висипаємо в розігріту пательню. І смажимо до золотистого кольору на середньому вогні. По часу це приблизно 5-7 хвилин. Постійно помішуємо. Далі смажимо зерна коноплі. Теж постійно перемішуючи 5-7 хвилин. Потім злегка переб'ємо в кофемолці. Також обсмажимо трішки льону. Раніше макуху на корупа я робив формою для технопланктону. Це є доволі довго і потребує пресу. Тому тепер в мене є ось така форма, яка робить 5 брикетів за раз і без використання пресу. Замовляв її в того ж майстра. Посилання на магазин залишу в описі під відео, кому цікаво. По всій довжині йде шпилька 6 мм. На неї йдуть проставки, які ставляться між брикетами. Все зроблено якісно. Трапециевидна різьба. Рецепт тигрової макухи. Буду вказувати в пропорціях на один брикет 70 грамів. 40 грам смаженої макухи, 15 грам смаженої меленої коноплі, 10 грам тигрового горіху і 5 грам льону. Змішуємо все разом. Наберемо суміші міркою так, щоб поміщалось рівно 70 грамів. Засипемо форму. Ставимо проставочну пластину. Знову порція. І пластина. Таким чином набираємо доверху. Фіксуємо болтами. Затиснемо в лищата. Прогріваємо форму рівномірно по всім сторонам. Я роблю по 10 проходів газовим паяльником на сторону. Потім підтягуємо гвинт. І ще прогріваю по 3 рази на кожну сторону. Тобі можна було передати запахи. Угу. Запахи – це капець. Я б сам зараїв. Угу. Соняшником так запахло. Ой, капець. Тобі теж ось поступав, дивись, угу. Тобі шкварчить. З отворів повинно витікати і шкварчати масло. Знімаємо болти і викручуємо макуху. Ось цю я навмисно максимально спресував, щоб трималось не менше 5 годин.
шашлик на короб. Ну і, звісно, для порівняння уловистості зробимо панську макуху, так звану пеліцуху. 50 грам пеліця і 20 грам коноплі на брикет. Ось така у нас вийшла тигрова макуха та пеліцуха. Відправляємось на риболовлю в 5 ранку на тест на річку Південний Буг. Закидуємо на схід сонця. Прямо в його сторону? Угу. Дивіться, покльовочка. Тільки на першу закидушку була покльовка витягнув і на другу зразу. Та ні, воно тільки смакує, ще нема. Хай добре потягне. Мені саме більше закидушки мені подобаються. Дякую. Ну, в тебе реакція, це капець. Не короб, але щось получається. Так, це в нас попапчик 8 мм. Сам робочий, який по весні у нас добре працював. Десяточка мовчить, кукурудза теж мовчить. І на ту вудку я там поставив пуфика. Ну що там? Не знаю, по котяну. Пцаку візьмеш? На запас візьму. Щоб не зійшло. Щось трохи чути. Ну, я бачу, що воно трошечки. О, ти. Та ти що? Дивіться, який подлящик клюнув файний. Та ти що? У цьому сезоні поки це найбільший. До речі, дивись, відчепився. Добре, що хоч поцакує, бачиш? Ось такий попапчик невеличкий. Саме оснащаю закидушки іменно таким попапчиком. І клюнув нас на мою макуху з тигровим оріхом. Бачите, горішок видно. Розмивається, так? Да? Да. Тільки я трохи передержав. Не треба було так аж пресувати тою трубкою, треба було вручну. Щоб він розмивався десь за годинку, за дві, а то, я думаю, буде стояти годин 6-5. На ночну, в принципі, то добре, а от так по дневі, думаю, це перебор. Ну, будемо знати. А
Але файний, дивіться, який гарний. Значить, що, Паша, в слідуючий раз на ночну? На ночну? На риболовлю було зовсім мало часу, але ми отримали свого ляща та наловили трішки карасиків посмажити. Якщо відео було корисним, ставте ваші вподобайки, коментуйте. Дякую за увагу. Зустрінемось!